Чоловічу. Чоловічу, чоловічу. Батьки, чоловік, ми сьогодні вислужимо молебен, тому що перед кожним добрим ділом є молебен, і після доброї справи, тому що ми закінчили школу, то поблагодаримо Господа, що Господь допоміг нам. Успішно закінчити, а тепер успішно поступити знову ж на вище навчання. Тому ми звернемось до Господа Бога, звернемось до нашого небесного повітря, святіття Ніколая, якщо являється храм, це в якому ми сьогодні знаходимося, святіття Ніколая. Наш небесний покровитель. Звернемось до своїх небесних покровителів, кожен, тому що кожен вас, є ще тут, колись ви приймали хрещення, і є свята чи святий, якого ім'я ви носите, це ваші покровителі небесні. Тому до всіх святих ми сьогодні звернемось із молитвою. Будьмо уважно слухати. Благословен Бог наш, і даний Христос, і во віки веков. Thank you.
Мира Господу помолимся. Господи, помилуй. Священный мир и спасение душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. Во святом храме, святой вере, благовении и страхом Божьим ходящих Бог, Господу помолимся. Господи, помилуй. О, храни и стране нашей власти и воинстве я, Господу помолимся. Господи, помилуй. О, еже благословитесь и добрые намерения рабов твоих всех, из предстоящих гуляющих тепла, из воинственного и теплоплушного, начатый и спешным, кроме всякого препятствия во славу, славу святую, силу действия благодати Пресвятого Духа Господу помолимся. Поежи, поднимающий светило темно, успешно всем, подать едино другим, исправить им священным силу действием Святого Духа. Пресвятого Духа успешно произвести Господу помолимся. Поежи, помочь, что они могут твоих сика, здесь предстоящий молящийся плод, успешно всякий, довольствие силы действия благодати Пресвятого Духа подать Господу, помолимся. Господи, помилуй. О, еле предстательный день всему, делать им ангелы хранителя и жене, видимо, отразить их вся противные вещи, видим и не видим врагов, и от всем Бог успешественно. По совершении же мудрости, совершении силы, есть ли благодати Святого Духа подать Господу, помолимся, избавитесь и нам от всякие скорби, гнева и нужды. Господу помолимся, заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Славный Владычек нашего Богородицы, Господи Марии со всеми, святые упомянувшие нами себе и друг друга живот, наш Христу Богу предадим. Яко подобает тебе всякое слава, честь и поклонение в Своей Сыне Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. О Господи, все на благословение во имя Господне.
Совершенні силою Пресвятого Твоя Духа спешно призвести
сотвори Твоє Боже мило і спасателі Тебе. Боже, на Тебе слово ссилає, за призначення Твоїм Отцем, що присвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки веков. Премудрость Пресвятая Богородице, спаси нас. Преподобний Богомолодний Володець, як іменами всіх святих, святіті Ніколай, архієпископ, мелепископ, чудотворця, жерправства, святого великого мучення, стілітеля Пантіміхона, покрователя святих Богородиці, і всіх святих помілий спасета, зекоблах, і чоловіку любі. Благодесне, мирне, житті, здраві, спасіння, всіх добрих посвящення, Боже Господи, випускникам, всім зі спристоящимся, родителям і всім пристоящим і помянчимся, учащим і учащимся, молитися у Словищі і сохранився власного Бога і Бога. Щоб Господь вам допоміг, кожному із вас,
достойно і правильно вибрати дальніше навчання. І нехай Господь благословить і допомоги вам. Тому що ви вже роз'їдетесь, будете далі від своїх батьків, які бачили вас кожен день, проважали в школу, потім зустрічали, а тут ви вже поїдете і будете час від часу приїжджати. І тому вже дійсно буде і перші часи і скучно вам, і скучно вашим батькам. Ну, але спілкування зараз в даний час є, тому що телефони, мобільна зв'язь, і можна поспілкуватися, поговорити, але все одно вже, як кажуть, на розстоянні. Вам дали знання вчителі від першого класу і до 11 класу. Різні вчителі вас вчили, і тому ви повинні їм бути благодарні за те, що вони. Скільки зусиль, скільки старань, скільки переживань, скільки любові своєї вложили кожного з вас. І не думайте, що вони не будуть переживати дальніше, як складеться ваше життя, ваше життя. Вони завжди будуть переживати, вони завжди будуть питати батьків чи через когось узнавати, і буде радісно на серці, коли поступили, коли навчаються. Тому ви ніколи не забувайте своїх вчителів. Будете підходити до мене, ваші батьки придбали вам подарок. Хтось вже ваш є, що раніше купили вам іконочки, де зі своїми іконками. Це теж все добре. Я просто візьму ці ікону і благословлю вас. А хто немає кого, значить через те, то я цю ікону і благословлю. Масочку там є, і також кожну покроплю святою водою. Вода – це наше лікарство і наше благословення. Підходьте Богу, подумайте, почайте. Де мені підсказувати? Так, я тебе підсказував, я.
Правильно? Ну, скажу, що це щось не